Протягом минулої доби прикордонники Мукачівського загону затримали 25 осіб, які мали намір незаконно потрапити до країн Європейського Союзу. Усі вони є громадянами України. Найбільшу групу з 6 чоловіків, 5 жінок та 10 дітей ромської національності затримали за 300 метрів до українсько-угорського кордону прикордонники відділу Лужанка. Кінцевою метою незаконної подорожі мала стати Німеччина. Ще 3 чоловіків затримали військовослужбовці відділення «Богдан». Вони зупинили авто, яким керував 20-річний мешканець Хуста. У салоні також перебувало 2 пасажирів 32 та 26 років. Усі деталі організації незаконного перетину кордону наразі з'ясовуються. Щодо виявлення у діях 20-річного українця ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», направлено повідомлення до нас поліції. Ще одного правопорушника, який з метою незаконного перетину кордону прибув на Закарпаття з Тернопільщини, затримали прикордонники відділу Тячів. Чоловік мав намір вночі переплисти повноводну Тису, з якою від початку повномасштабного російського вторгнення дістали 10 потопельників, котрі також намагалися форсувати водну перешкоду.